цьому звичайному дереві живуть надзвичайні істоти, що звуться хопси. Від творців Яготинського для дітей хопси ніколи не виходили зі свого дерева, бо вони готували смачнючі йогурти. Але іноді хопси відволікаються, іноді бешкетують. Та одного разу заборонений тунель хопси відправились на зустріч пригода. Куштуй йогурти та десерти від хопсів. Під кожною обгорткою на тебе чекає сюрприз. Хопси, захоплюйся!